Привіт, мене звати Лілія, я вишиваю броші. Сьогодні понеділок, 11 березня. Хочу вам розповісти про свої думки щодо саме бізнесу. Я собі так подумала, що хочу заробляти 20 тисяч гривень в місяць хоча б. Ну, як заробляти, щоб дохід був, це ще без податків. А для цього мені треба заробляти хоча б 850 гривень в день і працювати 6 днів на тиждень. І я собі вже на наступний тиждень написала, що буду робити кожного дня. Сьогодні я планувала зробити або дві бджілки, або бджілку, жовту бабку, або три ока, але вже трохи в мене цей план порушений. І тому я роблю, дошиваю лисичок. Тут небагато залишилось 2-3 кольори ще пришити. А сюди таки очі вишию. Заготовки для очей. Трьох кольорів: зелене, синє і коричневе, я думаю. Якщо вас цікавлять будь-які запитання стосовно вишивки або того, як я веду свій бізнес, то запитуйте в коментарях або пишіть мені в Instagram чи Facebook. Посилання в описі до відео. 10-та година вечора, я запаковую посилки і хотілося поділитися з вами таким моментом. Я кожного разу вкладаю в посилочки листівки. Часто підписую їх для своїх клієнток або підписую так, як бажають клієнтки, і відправляю за наданою адресою в подарунок. Але сьогодні мене попросили підписати листівку для іншої людини. Подарунок буде ця горобинка, але підписати як від авторки броші. Я підписала. Сподіваюсь, людині сподобається. Фактично, це мій перший автограф як майстрині. Дуже приємно. 12 березня, вівторок. Вчора вишила цих двох лисичок. До речі, їх не забрали, вони будуть в наявності. Жінка вибрала інші дві окремі брошки лисички, портрети і клубочок. Вчора також зробила заготовки на очі. Одну навіть білим вишила, а сьогодні вже повишивала білим всі чотири і почала зрачок вишивати. Взагалі планувала, і в мене в блокноті написано три ока, але місце було для четвертого, то теж його сюди пришила. Буде коричневе, зелене, синє, і четверте, думаю, зробити фіолетовим. І ще думала, можливо, ще одне зелене, але в срібному контурі. А думаю, може, фіолетове, хочеться чогось незвичного. І ще думала зробити взагалі таке червоно-оранжеве, вогняне, але, мабуть, не цього разу. Це буде занадто незвичне. Проте, якщо раптом вам захочеться замовити таке око, то я з радістю вам зроблю. 14 березня, четвер. Схоже, мій план стати мільйонеркою на вишивці провалився, бо щось я цей тиждень ніби вишиваю, але якось воно вишиваю не так швидко, як я собі запланувала. Так, отже, лисички в мене готові. Ось підготувала для вишивки. Це я мала в середу вишивати по плану собачку. А сьогодні працюю з очима. Вишила два ока вже.
як вишила. Тепер їх треба вирізати і оформити в брошки, і ще вії зробити. Ще два ока буду вишивати. Дуже сподіваюся, що всі ці брошки будуть готові сьогодні. В сенсі, очі будуть готові повністю. 15 березня, п'ятниця. Доробила очі. Вийшла на двір пофотографувати їх і також відзняти ще лисички, які залишились, дві штучки. Гарну лисичку вчора купили після того, як я виклала на Фейсбук, буквально за годину. І є ще запити на ту подвійну лисичку, але я не дуже хочу їх робити, бо складнувато і довго. Думаю, що сьогодні все-таки почну собачку робити, хоча пропущених у мене робіт по плану багатенько. Але собачка все-таки стояла на мене, дивилася заготовка, тому думаю її сьогодні почати. 17 березня, неділя. Вчора почала вишивати цього собачку. Ну і як ви вже зрозуміли, в свій план заробити 5 тисяч гривень за місяць я не справилась. Навіть цього собачку сьогодні я не закінчу. Сьогодні пізніше постараюсь показати вам, скільки я вже вишила цього собачки. Можливо, все вишию. Але брошку сьогодні точно не зроблю, тому що треба випрати. Собачка виглядає ось так. Дякую за те, що подивилися. До наступного тижня!